Дороговартість ні ліки у розстрочку. Відтепер можна придбати у Хмельницькій міській першій аптеці. Програма оплата частинами від Приватбанку дає змогу отримати медикаменти, оплачуючи їх протягом 7 місяців. Як відбувається? Приходить відвідувач в аптеку, підходить до каси і говорить, в мене не вистачає коштів. Працівник йому пропонує, ви можете розраховуватися частинами при наявності карточки універсальна. Якщо у вас є карточка універсальна Приватбанку, ми можемо вам зробити на 7 місяців відтермінування. Наразі Приватбанк – єдиний банк, який надає розстрочку за 30 секунд по карті універсальна. Сервіс оплати частинами – ексклюзивна пропозиція, що дозволяє купувати товар, оплачуючи його частково щомісяця. Без будь-якої комісії, відсотків, документів і договорів в режимі онлайн. Людей все-таки недостатньо коштів для того, щоб навіть сьогодні придбати ліки, а вони досить відчутно зросли в ціні. Ми, вивчивши світовий досвід, випустили на ринок саме сервіс «Оплата частинами». Він, по-перше, абсолютно технологічний, тому що в нас велика кількість карточок досить видана. Якщо говорити на теренах Хмельниччини, 494 тисячі карт універсальних зараз на руках у наших подолян. По-друге, вже не потрібно проходити ніяких бюрократичних процедур, тому що карточка вже в руках, ідентифікація проведена, не потрібно ніяких документів, паспортів і так далі, і так далі. Тобто скорочується те, що Анатоліївна сказала, час оформлення. До 30 секунд займає вся операція. Сума для покупки розраховується для кожного індивідуально. Щоб дізнати свій ліміт на оформлення розстрочки, потрібно відправити смс текстом «Часть» на номер 160 або перевірити ліміт на сайті. Така співпраця аптеки та Приватбанку буде вигідна споживачам, адже від доступності медпрепаратів залежить життя і здоров'я людей. Нашою місією є турбота про найцінніше – це здоров'я та красу. Поки що ми б запропонували багатьом, але якась настороженість ще є. Але хто скористався нею, то дуже задоволені. Тому що протягом півроку кожна людина може розраховувати на свої якісь платежі. У Хмельницькій області майже 3 тисячі магазинів підключили сервіс Приватбанку «Оплата частинами». Це і великі магазини побутової техніки, автосалони, будівельні та меблеві магазини, аптеки, ювелірні салони, магазини одягу та взуття. З початку 2016 року за допомогою сервісу «Оплата частинами» здійснено покупок на суму більше 31 мільйона гривень. Вікторія Земба, Роман Судаков, новини, телеканал «Ексклюзив».